У сторінці пошуку на Фейсбуці треба записати «Хмельницький музей студія фотомистецтва». Далі на сторінці музею потрібно знайти у стрічці новин відеоролики про виставки минулих років. Так розповідає про слайд-шоу «Світлин» директор Хмельницького музею студії фотомистецтва Віталій Савін. Демонструє і останні відеоролики, які завантажили слайд-шоу Ігоря Ігнатєва «Хмельниччина з висоти пташиного польоту». Ця виставка прийшла у серпні-вересні 2011 року, і вона була присвячена Дню Незалежності України. Саме тоді Україна визначала свою 20-ту річницю незалежності. Бачите, є світлини. Це світлини не тільки міста Хмельницького, а й Хмельницької області. Віталій Савін каже, тиждень планують 2-3 демонстрації найкращих фотовиставок, які відбулися у фотомузеї, тривалістю 3-5 хвилин. Карантин зараз у нашій країні, і, на жаль, наш музей не працює. Але поміж тим, все ж таки, ми входимо на роботу, і щоб зацікавити наших відвідувачів, ми створили такі інтерактивні слайд-шоу, в яких ми згадуємо ті виставки, які відбулися у нашому музеї впродовж 10 останніх років. Слайд-шоу складається з афіші фотовиставки, що відбулася, інформації про те, коли саме проходила фотовиставка, хто її автор. Також декілька світлин з відкриття цієї фотовиставки. І найголовніше – це роботи, які були представлені саме на цій виставці, каже Віталій Савін. Ми вже підготували 7 слайд-шоу. Це виставки, які проходили у 2011 році. Вже є цікаве слайд-шоу пейзажів, є цікаве слайд-шоу портретної фотографії. Слайд-шоу зроблено з фотографії Ігоря Ігнатєва. Це фотографії, які зроблені з параплана. Людина прагне до польоту, але їй це не вдається, а з засобами фотографіями ми змогли підняти людину у повітря, і вона зможе подивитися на наше місто і область з висоти пташиного польоту. Крім цього ролика, можна переглянути ті ролики, які були завантажені раніше, додає Віталій Савін. Ось це виставка Сергія Іванова, яка відбулася у лютому 2011 року. Вона мала назву «Картина маслом». За словами Віталія Савіна, цьогоріч єдиний в Україні музей-студія фотомистецтва буде святкувати свій ювілей – 10-річчя. І саме цій даті присвячена добірка слайд-шоу, яке демонструватимуть до вересня місяця. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.